Вітаннячка всім шанувальникам стендап Батл Клабу. До нас сьогодні в гості з Богданом Вахначем завітав Слава Дьомін. Інтерв'ю Слави Плюс можна подивитись в нього на ютуб-каналі. Але перш ніж ви подивитесь наше відео з ним, будь ласочка, ознайомтеся з людьми, які підтримують наш канал. Їхні імена ось тут з'являються, наші патрони, наші спонсори на Buy Me Coffee. Дуже вам дякую за те, що підтримуєте україномовний контент, український контент. І ще хочу сказати, що ми поговорили з Славою, мені здається, навіть трошки ширше, розкрили тему шароварщини. Подивіться обов'язково, гарного перегляду. Слава, вітаю тебе на каналі Stand-up Battle Club. Ти вже з нами трошечки знайомий, так. Ну, не з нами особисто, з нашим каналом. Ти приходив на культурну оборону на початках, на подкасті вперше. А чекай, як це на початках? Хіба це було початки? Так, культурної оборони. Я просто поясню, що на початках як проєкту культурна оборона відносно, тому що у нас там вже 630 стрімів, а ти там був умовно на 20-му, тобто на дистанції це виглядає... Я починав це все. Завдяки мені ви стали популярними. Так, дякую. Ні, насправді, але... все, ми закінчили розмову? Чи... Ні. Тільки гарно починаємо. Ага. Загалом мені цікаво, наскільки ти знайомий з гумористичною тусовкою в Україні? Кого ти вже... знаєш, я чесно кажу, от стендап для мене, я знаю тільки Васю. Бейдика. Так, угу. І напевно все. Якось для мене от це нерозвідана територія. А Васю, стендапу. Ти знаєш, бо ти дивився його стендапи? Чому я робив з ним інтерв'ю. Ага. Ось. І ми робили там такі спільне інтерв'ю. От. А, ще знаю, Черкова. Так, Черкова. Угу. Ось. Ми нещодавно, до речі, з ним працювали на одному корпоративі. І я прям кайфанув від цього. Але щось нема часу на стендап. Знаєте, от нема часу тут подивитися. Цікаво, ніби сфера. А що ти дивишся тоді в такому випадку? Ну, типу, ти знаєш, що я дивлюся? Я дивлюся здебільшого інтерв'ю своїх колег, тому що це професійна вже профдеформація. Підготовка. Знаєш? Так, як і підготовка, і час проведення. Так. Ну, ти знаєш, і в принципі, я зараз останнім часом не маю часу взагалі щось дивитися. О, ну, якось так, в мене стільки зйомок, стільки всього, плюс постійні ці, особливо травень і початок червня, обстріли в Києві. От, і якось під час обстрілів точно я нічого не дивлюся. Я слідкую в телеграм-каналах, куди що летить, щоб сина прикривати. От. А так, ну, в принципі, нема часу, нема. Хочеться, але нема часу. Цікаво, чому стендап не доходить до великої частини аудиторії українців, тому що стендапери дуже багато що роблять. Немає, от знаєш, от якщо ви мені, якщо ви там в посиланні закинете, щоб подивитися, о, давайте так, топ-3 віддяг зі стендапу, які треба подивитися. Я обов'язково подивлюся. От собі в опис киньте, домовилися? Так. Все. Тобі в телеграмі напишу. Рекламна інтеграція. Загалом, як тобі здається, з того, що ти бачиш, гумор в Україні, ти його раніше не знав, стендапу, а тепер почало щось появлятися. Ну, гумор в Україні, він був, є і буде. Стендап-гумор, так. Але стендап-гумор... Ну, до початку повномасштабного вторгнення стендап в своєму інфопросторі не появлявся. В моєму? Так. Ну, дивіться, я от коли робив інтерв'ю, я пам'ятаю, з Васею, ми взагалі робили тоді про стендап 360, якщо ви пам'ятаєте, так? Був тоді Дантес робив це. І для мене тоді було відкриття, що є український стендап, так, україномовний стендап, для мене це також було велике відкриття. Але мені здається, що зараз якраз той період, коли воно все починає тільки розвиватися. І завдяки, напевно, не тому, що люди ходять в там зали невеличкі там і дивляться так стендап, а завдяки тіктоку, де з'являються якісь вирізки. Ну, в принципі, це те ж саме, як знаєте, от там в Америці ця культура стала популярною скільки 10 років назад, так? Чи 15? Давніше, ні, ну так от прям масово. У них стендап зродився в 50-х-60-х плотно, а масово став 80-х, дуже 80-х. І там в нульові це прям було такий бум. Ну, бач, ми відстаємо, виходить, на 20 років. Так. Ну, якщо так крепко взяти, то на 50. Так. Ну, а мені здається, що якраз зараз іде потихеньку розквіт українського стендапу. Україномовного саме. Ага. Це дуже важливо, тому що багато українських стендаперів вже ж спілкувалися російською мовою і виступали російською мовою. Так, ну, насправді, більшість коміків, які були в Києві, ну, деякі коміки вже перейшли з російської на українську. Та й, якщо не помиляюся, той самий Вася Байдак, він теж розмовляв був. Російською, так. Російською, певний, в період свого життя.
потім перейшов на українську. Тобто, наприклад, там Сергій Лівко, він був перейшов з російської на українську, Антон Тимошенко, але ще до 24 лютого, просто від свідомої якраз громадянської позиції. І а ми просто постійно робили українською, бо... Бля, було б смішно, якби ми на російську перейшли. Всі щось роблять. Це взагалі був крінж. Знікова перейшов на російську 24 лютого. Зато про мене би всі говорили. Один раз. Я переконаний, що Слава би з тобою теж інтерв'ю би записав. А от ти передивляєшся своїх колег, які беруть інтерв'ю. Є таке, що ти прям не можеш дивитися і думаєш, як ти міг це спитати? От просто. Є. Тобі сказати хто? Та. Не скажу. А насправді дивись, є, і потім ми там обговорюємо це з командою моєю також. Ми дивимося всіх. І в мене такі інколи, знаєш, як можна було такі очевидні речі говорити, знаєш? Там, ну і тому. Але багато хто так може з колег і про тебе сказати. Звичайно. Слухайте, а я, це, до речі, до критики навіть, дуже добре ставлюся. Мені здається, навіть елемент, знаєш, такого, типу, що от спеціально, типу, що ти не помічаєш 9 цікавих питань, а ти акцентуєшся на тому одному, що як таке, просто щоб... Абсолютно так, але це ж моя суб'єктивна думка, так, з приводу там колег. В когось така ж сама думка і про мене. Без питань, абсолютно. В кожного є своя думка, він має на неї право, і має право навіть мені її висловити. Якщо це конструктивна якась критика, не просто там, типу, ти говно. Знаєш, як в мене було, коли я робив інтерв'ю з Ігорем Пустовітом після їхнього розлучення з Сашою. І там, значить, з 13 чи з 12 тисяч коментарів, 10 тисяч було, що ведучий дно, чмо, гандон і так. І багато-багато. Але люди, вони що бачили? Вони бачили тільки обкладинку. По факту ми там, наприклад, з Ігорем ми тоді домовилися, що я кажу, дивись, я хочу зробити з тобою інтерв'ю, але я тебе буду мочити по повній. Ага, і це його аудиторія прийшла? Так, а його аудиторія прийшла і думала, що ах, він таке говно, він нашого Ігорчика, значить, замочив. Ну, але на це абсолютно не звертав. Багато зараз хто бере інтерв'ю в Буданова, і насправді не просто щось в нього запитати, не так, як він відповідає, а просто нові і цікаві питання. Так. От, наприклад... То, що всіх цікавить, відповіді ти і так не отримаєш. Так. І виходить, що якби дуже багато зараз інтерв'юерів пробують до нього на... взяти в нього інтерв'ю, так. Але фактично, ну, типу, наприклад, я вже перестав дивитися всі ці інтерв'ю, тому що вони для мене... З Буданова, тому? Так, просто всі однакові. Так. Ну, єдине, що кожен раз просто, що я люблю неймовірно дивитися, це коли якесь тупе питання його розсмішить, і він... оце його усмішка, я такий... Мені здається, що з Буданова дуже важко робити інтерв'ю, тому що, по-перше, у нього дуже такий прискіпливий погляд, і... Садить. Так, і він тебе одразу садить. Але, ну, а що він ще може зробити? Ну, тобто, які йому ще питання задавати? Про особисте життя він не відповість, так? Про, ну що ми будемо, про бабочок розповідати, там, про метеликів, так? Ну, ні. Ну, про я переконаний, що якби, допустимо, розказав би Богданов, який він любить бургер, умовно, це було також йому цікаво подивитися. Цікаво. От просто навіть було цікаво подивитися на інтерв'ю з ним, як з, от, він ж людина, він щось любить, я не знаю, я розумію, що він голова ГУР, але він слухає музику, я думаю. Ніхто про це не питає просто. Ну, я думаю, що просто він і про це і не розповідає, і не розповість. Я, до речі, хотів зробити з ним інтерв'ю, і навіть в мене є спільні знайомі, які виходили на з цим питанням, але поки що, на жаль... Якщо вдасться, то спитаєшся за музику. Ти знаєш, я взагалі люблю робити інтерв'ю трошки з нестандартними питаннями. Без оцього всього, які ваші творчі плани, і оце ця ахінія. От, тому я думаю, що нам було би про що спитатися у Кирила Буданова. Крім того, коли ми звільнимо Крим і тощо. Але чому дивляться його інтерв'ю? Тому що він дає якусь надію. У нього завжди, ну по факту, от якщо подивишся інтерв'ю Кирила Буданова, це таке оптимістичне інтерв'ю, оптимістичні слова, так? Що ти подивишся і розумієш, ага, ну скоро все буде добре. Ось так. А є, були інтерв'ю, за які ти не брався, бо ти був впевнений, що тебе не вистачить як інтерв'єра? Типу, я не буду достатньо харизматичний там. Ні, я берусь за все, але це якраз мій такий челендж і виклик самому собі. Я вважаю, що я не дожав в інтерв'ю з Андрієм Данилком, це було там 3 чи 2,5 роки тому, трошки не дожав, мені здається. Ось, тому що, в принципі, коли ти робиш інтерв'ю в людину, якої вже мільйон разів питалися про все, так, важко зробити таке інтерв'ю. І от, власне, з такою людиною, напевно, треба робити більше так, щоб глядач або для себе підтвердив, що він вже чув,
або щось нове відкрив. Не знаю, що з Андрієм можна ще нове відкрити. Ну, тому, ну, це таке, от я трошки не допрацював. Ну, з Ямою в тебе було таке досить розійшлося, як ти там його питав за Америку. Було так. Ще якесь спілкування з Ямою після того? Там? Ні, не було. Ну, я розповідав про те, що я... Дивіться, у нас з Ямою вийшло інтерв'ю майже рік тому. І ми нормально спілкувалися, ну, як спілкувалися, там, лайкали один одного, дивилися сторіс. А по факту він же ж мене заблокував, тільки я потім зрозумів. Тільки після того, як я зробив інтерв'ю з Максом Чмірковським, танцівником, так, і першим холостяком, який в Америці, і просто у нього спитався, а як ти ставишся до тих чоловіків, які виїхали там, ну, от, зокрема, там, Влад Яма. І мені здається, що після цього Влад мене заблокував, образився. Обідався. Ну, так, ну, що ж. А от мені... Це його справа. Цікаво. Я йому написав, я записав голосове, до речі, досі в мене це голосове, якщо не помиляюся, є, зараз я подивлюся, чи він не видалив. Зараз там підар віддає гроші. Ні-ні, я, та, я, а, 9 січня йому ще... Ти ще на свята записав. Його чіпав? Я йому сказав, типу, слухай, дивно, ти мене заблокував, якщо є якісь питання до мене, чому саме? Давай обговоримо. Я завжди готовий до розмови. Я завжди готовий вислухати критику в свою сторону, висловити свою думку і знайти якийсь компроміс. Дивися, ти вже просто вже дуже багато інтерв'ю взяв в різних людей, так. В різний період. І був період, коли ти дуже багато спілкувався саме через... Скайп? Ну, скайп, там, чи зумі, там, я не знаю, ну, через ноутбук. Наскільки... Не факт, що це був ноутбук, чувак. Наскільки відрізняється, от, і наскільки важче брати інтерв'ю в людини через, ну, без безпосереднього зв'язку такого? Ти не відчуваєш людину і її енергетику однозначно, тому що так от ми зараз з вами трьома сидимо, я відчуваю там вашу енергетику, запах. Що, як, запах в тому числі, зокрема. Вибачай. А, це ти, так? Ось. Ну, відповідно, ось так. Я бачу певне навіть хвилювання, я бачу ваші, ну, вашу поведінку. Ось ти, наприклад, в закритій зараз позі, ти також в закритій позі. Ви в цей час, коли я відповідаю, думаєте, що далі запитувати у мене. Да. Ну, тобто я це все розумію. Але... Коли ти по скайпу, то, звичайно, легше. Так? По-перше, ти без штанів сидиш. Ну, по-перше, так. До речі, я скажу так, що я завжди, коли знімаю в скайпі, я завжди сижу в шортах, а зверху там може бути сорочка, футболка, пофігу що. І я завжди чекаю, коли гість нарешті мене попросить встати і показати, в чому я. Знаєш? Тому що я реально з таких синіх домашніх шортиків. Є що показати. І так. А як ти ставишся до того, що от, це зараз дуже поширена практика є, коли інтерв'юер, коли бере, ну, веде діалог з якоюсь зіркою, чи з просто запрошеним гостем, починає просто ретранслювати всі свої думки. Класно. І якраз, типу, якби виходить деколи якийсь момент, що це виходить, що він не бере інтерв'ю в людини, а просто він запросив людину, щоб висловитися на його аудиторію. Тільки так. Це ок? Дивіться, ну є ще різні формати інтерв'ю, так? Є інтерв'ю, коли просто запитання-відповідь, це перше. Є інтерв'ю, коли людина, яка сидить на цьому інтерв'ю, має виправдовуватись, це також ще один формат. А є інтерв'ю як діалог. Тобто, якщо ти, наприклад, я люблю задавати запитання через себе, через призму свого життя, через там призму своїх знайомих, свого сина тощо. І тим цікавіше, коли ти задаєш питання, наприклад, слухайте, а от у мого знайомого була така ситуація, що ти, а як у тебе? Людина більше розкривається. Ну, це, типу, це нормально. А мені цікаво, для чого ти береш інтерв'ю екстрасенсів? Я вже не беру інтерв'ю екстрасенсів. Ну, що це було за ідея? Дивіться, насправді ж багато людей, які вірять екстрасенсам, які вірять... Це не екстрасенси, це тарологи. Тарологи, це... які на картах розкладають. Або шарлатани, там багато є варіантів. Ну, так, це, дивіться, от якщо типу, ти не віриш, ти радикально ставишся до того, що там це шарлатани, бе-бе-бе-бе. Якщо людина в це вірить, вона так не вважає. От, власне, і таких людей, які вірять, їх дуже багато. І по факту, якщо є попит на таке,
то чому б не задовільнити цей попит? Ну, ми, власне, це робили. Потім я зрозумів, що мені це стає не цікаво, і я від цього проєкту відмовився, а там зараз веде інша людина. А було таке, що ти користувався поза інтерв'ю послугами метеоролога? Так, я питався там у Макса Гордєєва, мого хорошого знайомого, навіть про стосунки. Динамо, Шахтар, Тотал. Ні, там більше стосунки з однією дівчиною, і мені просто було цікаво. І потім, от ви можете зараз ржати, сказати, та це все повна хуйня. Угу. Насправді, ну, він мені розказав це все, і потім я побачив, що по факту воно так і сталося. Так, да, старий, це повна хуйня. Ні, ну, може, є таке, що думки матеріалізовують. Може. Знаєш, я не те, що там вірю 100%, і якщо от таролог сказав, що тобі треба піти посрати в 12.05, ти підеш і посреш. Нас людей просто так є. Тобі лікар говорить, що тобі треба посрати в 12 дня, ти такий, ні, я не хочу. А тобі такий на картах розслав, ти такий, піду ще в 12.30 схожу, і що в перші два рази. Слухайте, ну, в нас же ж, по суті, це навіть там генетично десь закладено в українців. Ми... Скільки в нас мольфарів, так, і в Карпатах багато мольфарів. Тому мені здається, що ми до цього близькі, але ми самі себе переконуємо, що це повна хуйня. В Карпатах хто не здає будинки або не продає гриби, то мольфар. Так. Треба щось робити. Фактично заробляти. Ну давай, з ким тобі було дуже важко спілкуватися? В інтерв'ю? Угу. А з ким мені було дуже важко спілкуватися? Ну, там, знаєш, людина прийшла не готова на діалог, можливо. Ти знаєш, ні, напевно, всі, хто приходить, вони всі вже готові до діалогу. Ну, це відома історія Надія Мейхер, так? Тому що я в неї почав питатися ті питання, які вона задавати, і питання, які вона не очікувала, так? І якось вона на мене теж образилася. Та ні, всі, хто приходять, зі всіма легко. Ну, хто не приходить, от, напевно, вони не хочуть. Угу. Мені нещодавно там одна блогерка відома, супервідома. Я їй написав, а вона сказала, що ні, мені з тобою навіть переписуватись неприємно. Серйозно? Так. Це не та, що купила собі недавно машину? Ні, ні, це не верба, це інша, але також супервідома. Я їй написав, ну, шкода, що ти судиш тільки по обкладинці, і ми з тобою жодного разу особисто не спілкувалися. А є інтерв'ю, яке ти записав, а воно не вийшло, бо ти такий, це фігня. Ні. Все виходить. Навіть якщо це фігня. Нехай люди дивляться. Дивіться, я не хочу, нащо? Нема що приховувати. Ну, це ж розмова. От ми сьогодні з вами розмовляємо, і окей, давайте все, що ми там наговорили. Я можу десь щось підрізати, коли це, я бачу, що це вже там, типу, динаміка губиться, ну це вже така внутряк іде, так? Але я не люблю, коли лізуть, менеджмент лізе, або там сам артист в монтаж, коли вони мені починають розказувати, ой, слухай, от там прибери, будь ласка, це, якого х**а ви тоді відповідали на це запитання? Ну, а якщо ми були б в прямому ефірі, то що? Ага. Ну і, до речі, багато хто з відомих людей не хоче до мене йти, тому що вони знають, що я до цього дуже негативно ставлюся, коли лізуть в монтаж. Як часто проговорюється перед інтерв'ю? Що питати, що не питати? Ну, по факту, не так часто. От ви мене сьогодні також спиталися, що би хотів. Для когось є теми табу, наприклад. Хтось хоче про сім'ю розказати категорично. Так, тобто, так. Хлопці, любе голубе, наприклад, тільки не сім'я. Так, я так. Такий, ну, окей, тому що, ви знаєте, просто мені, напевно, легше, тому що люди вже настільки там вийшов бізнес, так? Вони знають, про що я зазвичай питаюся, про яка взагалі, яка направленість інтерв'ю. І вайб. Вайб, так, це теж важливо. І взагалі вони розуміють, от, наприклад, там, хто мені... А, от я Олі Сумській написав, я кажу, Оль, давайте зробимо з вами інтерв'ю, але я не хочу про вашу доньку питатися вже в Росії, ну, тому що про це вже говорили, переговорили 300 мільйонів разів, це вже не цікаво. Але давайте зробимо там класне, велике інтерв'ю з вами, з Віталієм, вашим чоловіком. Вона сказала ні. Каже, тому що, ну, все одно, я не знаю, там, вона мені так написала, але вона написала, все одно будуть хотіти... Щоб я говорила про доньку, все одно будуть. Вона написала, тим більше у тебе. Якщо так, ну значить, вона розуміє, що якісь хайпові теми я можу підняти. Так? В кожного свій стиль. От в мене такий стиль. Як би ти описав би свій стиль, допустим, трьома словами? Трьома словами зараз тобі скажу: це актуальний, це
Ну, це таке не дуже красиве слово, але хайповий. Mm-hmm. Хайп це мається на увазі, ви розумієте, так, що таке хайп? Так, так. І, напевно, все ж душевний. Uh-huh. Актуальний хайп. Ну, ти мав великий досвід роботи на радіо і, відповідно, збагать... Мав? Що це, я досі працюю. Маєш. Ну, ти знайомий... Погано ти підготувався до інтерв'ю? Ну, я знав, що ти мав просто... на Люкс-ФМ. То я думав, молодець. Думав, а де ти... до цього я працював? А, ну. Де? Мені здається, ти щось продавав. Ми закінчили інтерв'ю. Коротше, слухай. Ти знаєш, я на Львівській хвилі працював? Так, ти з Львова, я на Львівській хвилі спочатку. Мене бабця живе. Тебе ж є тут якийсь там цей. Цей то його. Ні, на Вікіпедії, про тебе є невеличка стаття, ким ти був раніше. Коротше. Це все, що ти прочитав про мене? Ту невеличку статтю, так? Ну, я хотів, щоб розмова була, як ти кажеш, хайпова. І душевно. Слухай, ти з багатьма артистами знайомий просто так. Завдяки роботі на радіо, і часто це ніби таке враження, ніби це твої друзі, бо ти з ними прямо там кінтуєшся, таке враження. Як це заважає в роботі інтерв'ю бути другом? Тільки за. Це тільки допомагає, тому що я багато про що знаю. Мені, до речі, вчора одна хороша знайома розповіла, як Опра Вінфрі бере інтерв'ю. Для того, щоб взяти інтерв'ю, їй потрібно, по-перше, піти на каву, з гостем, потім поспілкуватися з його менеджментом, з сім'єю. Потім дитину похрестити. Так. Тобто, і тільки через місяць вона бере інтерв'ю. Вона хоче знати більше, для того, щоб потім більше розкрити свого гостя. І це круто. Ну, якби... Я знаю про них багато, тому що ми часто пересікаємося, спілкуємося, і мені від цього легше. Мені, наприклад, от було дуже приємно, Діма Манатік, він погодився зробити зі мною таке от велике інтерв'ю, або щоб я з ним зробив інтерв'ю, тому що ми з ним дуже багато вже років знайомі. І мені здається, що якраз йому легше відкриватися мені, не треба, знаєте, звикати до людини. Угу. Тому що там хвилин 20-30 тобі треба звикнути до людини, да? Ну, знову ж таки, енергетика людини. Ось, а йому зі мною було легко. І тому у нас зразу там з першого, там, з другого запитання все пішло відкрито і відверто. Вже згадали про радіо. Скажи, будь ласка, от яка твоя думка? Яка актуальність радіо зараз? Угу. І чи ти не маєш відчуття, що воно вмирає? Актуальність радіо вища, ніж телебачення. Це однозначно. Радіо не вмирає. Радіо просто перейшло більше в машину. Вдома мало хто слухає радіо, а в машині слухають, ну, я не знаю, відсотків, напевно, 80 автомобілістів. І те, що хтось, який хоче дуже сильно в***нутися, сказати, я радіо не слухаю, а не є свій плейлист. Ну, таких... Ну, є такі, ну, але небагато. Я думаю, що це хіба більше все-таки старше покоління автомобілістів, тому що, допустимо, я коли їхав авто, то я переважно слухав або якісь подкасти, або щось, що мене конкретно цікавить. А не можна по радіо, собі судити. Так, я скажу, що от, просто я з друзями говорив, така сама ситуація. Uh-huh. Але з іншої сторони, я постійно слухаю радіо на швидкій, коли я працюю, бо, по-перше, водій включає радіо, а по-друге, інших варіантів немає. І... По-друге, пацієнти просять. І це ж зараз дуже прикольно, що нарешті ну, на радіо немає російської музики, бо у нас переважно водії слухали радіо «Шансон». І це... Для мене це було взагалі відкриття, коли я бачив рейтинги, і у Львові бачив в рейтингах, значить, «Шансон», тоді ще було «Русське радіо», а наше радіо, яке крутило тільки російськомовні, ну не тільки, там багато російськомовної музики, і радіо «П'ятниця». Де також була всяка оця п***бінь, хто там, Успенська і всяке таке говно. Ну, я кажу, що для мене це був звідки треш, ну, особисто, як я ж російську, ну, типу, російську мову ну, не сильно. Не знаєш, та, типу, я слухав пісні, звичайно, що як в кожного там, з нас були в плейлисті, але ну, не шансон. Прям так. Такий русський шансон. І я коли прийшов на швидку, і ми те, що оцей антураж такий, що ти виходиш з виклика, там умовно, там на чопринки, і а водій просто відкрив вікно собі, і там лупашить там. Угу. Ви знаєте, ми про це, до речі, говорили з... У мене є теж подкаст, як не дивно. І ми з Михайлом Ясинським, це відомий продюсер український. І ми про це також говорили. Це останній, наче. Так, так. Ну, от, зараз ми, от, там, вийшов нещодавно випуск також про, там, про переклад української, на українську мову російськомовних пісень, але не про це зараз. І він дуже кльово сказав, я
тільки потім зрозумів, чому багато хто слухав той самий шансон і досі слухають. Ну, по факту, просто тихіше, ну, по-чесному. Uh-huh. Тому що це асоціація з їхньою юністю, з дитинством. От що моя мама слухала, що мені запам'яталося з мого дитинства? Ірина Білик, «Ти мій», Михайло Шафутінський, «3 сентября». Ага. Розумієте? Так. Да. Ну, тобто, і коли заграє пісня, образно кажучи, Михайла Шафутінського «3 сентября», в мене тригерне, що це, ну, це чисто психологія, що це з дитинства. Справа в тому, я прочитав дослідження, типу, що люди залежні від ностальгії, так, тому що в головному мозку збуджуються ті самі центри, які, наприклад, збуджується, коли ти використовуєш наркотики або закохуєшся. Uh-huh. Тобто, фактично, як ностальгія, це такий той самий наркотик. Слухайте, знаєте прикол? Я, в мене тут недалеко бабця живе, і отут же ж є кавова фабрика. Галка? Напевно. В мене ось тут недалеко був дитячий садок. І коли вітер фігачить в цю сторону, я чую запах кави, у мене одразу тригерить про дитинство, про дитячий садок. Я завжди згадую свій дитячий садок, як ми там бігали. Ну, ось так от працює мозок. Тому і так само працює мозок і на музику. Хоча, наприклад, я собі не дозволяю слухати там ті російські пісні, які, можливо, я слухав навіть раніше. І навіть якщо мені правда подобалася пісня Шафутінського «3 сентября». Я вже пояснив, чому. Але я не дозволю собі чисто з моральної точки зору зараз цю музику включати. Що робити українським артистам? Та як Монатік зараз перекладати на українську все? Чи просто писати нове? Я вважаю, що це непогано, що перекладають українською мовою, тому що, по-перше, ці пісні отримують нове звучання і нове життя, і це круто, і вони хіти, ну, давайте по-чесному, так? І я зловив себе на думці, що я перестав співати навіть ці пісні вже російською мовою. Вони мені вже в'їлися українською мовою. І це круто. Але, дивіться, зараз пройде ще, напевно, півроку, всі артисти перекладуть, хто хотів, перекладуть свої російськомовні пісні, і далі вони вже будуть писати вже нові. Ну, до речі, той самий Монатік, він перекладає російськомовні пісні, але паралельно випускає нову. От, наприклад, там «Люди камені» вийшла. Все. Ми, до речі, про це також не говорили. Він мені рік назад говорив, що я не буду перекладати, тому що це історія. Все, я її співав, цю музику, все, я її поклав на полички, я зараз буду нову. А потім він буквально мені в інтерв'ю про це сказав. А потім каже, я зрозумів, що це потрібно людям. Вони цього хочуть. Ну, якщо хочуть, то окей. Прикольно, що перекладають. Насправді, от, наприклад, «Дівчинка Оля», ця ж була пісня. Так, воно ж теж класно звучить, виявляється. «Дівчинка Оля», класно. Можеш так, співати. Так. Ти розумієш, оце також Діва мені говорив, що раніше просто вони були орієнтовані, ясно, так, на російський шоу-бізнес, російськомовна музика. І їм було важко зрозуміти, як це робити українською мовою. Тому що, в принципі, давайте згадаємо, все те, що ставало популярним, все йшло з Москви. Так? Лободу тут ніхто не любив, просто, але коли Лобода стала в Москві... Воно просто неправильно йшло, тому що нічого в Москві нового не появлялося. Угу. Ну, в Москві крали з Штатів. Ну, по факту. З Штатів, з Європи. Дивіться, всі популярні артисти, це практично були українці. Так. І просто таке ніби оцей потік, що можна було запозичити, таке ніби як обходив нас в Росію, а потім з Росії заходив. Ну, це, дивіться, це комплекс меншовартості. У нас, у українців, був цей комплекс меншовартості. Він був до навіть під час вже початку війни, я маю на увазі 2014 року, і тільки після 24 лютого 2022 року ми нарешті, слава Богу, зрозуміли, що ми, виявляється, круті. І у нас стільки всього нашого крутого, і нам не потрібно дивитися туди, на цю всю
Ротою, яка нам їде сюди, розкаже: «Боже, як ми вас любимо! У нас найкраще! Ми вас любимо!» А потім виявляється, що вони не люблять нас, а просто викачують з нас бабло, а їдуть і сируть на нас. Нам чомусь було цікаво дивитися ці «Огоньки» новорічні русські. От тепер це крінж, це просто. От він же зараз вийшов, десь нарізка в тіктоці гуляла, що вони там про нас розказують в своєму новорічному «Огоньку». Мені цікаво, вони щось подібне тоді говорили, просто ми теж були зазомбовані. Так, да? Говорили. Та... Дивіться, згадайте, будь ласка, КВН. От просто КВН. А ви ж з гумором так. На ти, і розумієте, як можна навіть гумором маніпулювати. Ну, там про газ купа все. Завжди було. В КВНі завжди, значить, ми хахли, значить, чеченці якісь там взагалі непонятно хто, значить, киргізи – це взагалі не нація, тому що вони там їм підмітають, узбеки – це узкоглази, казахи – теж. Тільки одна раса – це росіяни. Ну, і ми це все дивилися, і ми через це також думали, що ми, виявляється, говно. Ми, типа, от вони, так. І тому, якщо провести потім оцю паралель, чому у нас цей ефект меншовартості, і чому нам приходило, заходила, верніше, музика, яка йшла з Росії. Тому що ми вважали, що от там, ось там, клас. А те, що наші роблять, це говно. Слава Богу, це переламалося. І я думаю, що ми ніколи вже не повернемося до того, що ми будемо думати, що там клас. Ну от мені цікаво, дійсно, якщо там пройде багато часу там, після нашої перемоги, чи не хтось не захоче ще трошки повернутися, ще десь російську пісню заспівати? Ще буквально щось. Знову ж таки, у себе на подкасті, вибачте, що я піарю. Я теж спитався, а якщо буде артист, який захоче заспівати російською мовою, він ж буде просто камікадзе, по факту. На чому мені Михайло Ясинський сказав, що дивися, зараз в Україні така... серед, як це правильно, не середа, як це четвер, правильно? Четвер, може. Дивіться, от скажу так, іншими словами. Зараз в Україні така ситуація, що в принципі російська пісня нікому не потрібна. Тому що якщо ти випускаєш пісню, ти хочеш на ній заробити. Ну це логічно, правильно? Тому що ну, ти ж в неї вклав гроші. На радіо тебе не візьмуть. Так? Більша частина слухачів не будуть її слухати. Тобі її випускати. Так? І він правильно сказав, якщо ти хочеш російську пісню випустити, ти просто, значить, ти не суперпатріот, ну, значить, ти можеш їхати туди в Росію. Ну і їдь, слава Богу. Ну от я бачив свіжесеньке відео, як чувака в Харкові, в парку спитали, чи слухаєш ти російську музику, а він так. Без гризіння совісті каже «да», і прямо в російських скриптоніто, то все, називає «да», слухаю, і проблеми в тому не бачу, і каже «знаю, що це йдуть бабки в Росію». Це проблема нашої молоді загалом? Це проблема наших артистів. Дивіться, ми можемо багато говорити, що винні слухачі, але якщо у нас з'явиться в Україні класний артист, який буде співати в такому ж форматі, як Скриптоніт або Фейс, то ці люди, які слухають таку музику, вони будуть слухати цього артиста. На жаль, поки що у нас немає. У нас багато ще поличок музичних не заповнено. У нас багато зараз класних естрадних співаків, однозначно. Класних там є якісь, ну, поп, це також зрозуміло, так? В нас ще є куди розвиватися і є що запропонувати в цьому музичному магазині. Знаєте? Тому, як тільки з'явиться, я думаю, що слухачі, якщо це буде класно, якщо їм це сподобається, то вони перестануть там слухати їх. Ну, у нас з'явився такий термін, як шароварщина, і крінжова музика, прям там людям пишуть крінж, як це можна слухати, і так далі. Але чи це не та ніша, яка має заповнюватись, щоб не слухати російською? Звичайно, звичайно. Ну, чекайте, ми, якщо раніше вони там слухали Олю Бузову, так, з реально відвертими, тупорилими піснями, так, зараз вони слухають там, наприклад, якусь шароварщину, і це також круто, нехай. Я взагалі не бачу проблеми в цій шароварщині, ну хай буде. Значить, якщо ця пісня випускається, якщо вона набирає там велику кількість переглядів, значить вона комусь потрібна. І якщо це навіть хайпова пісня, це також круто, тому що ця пісня українською мовою. От навіть оця човішка, яка перед Гордоном, українка. От, да, я зараз її згадав. Ну класно!
Ну круто, це ж викликає посмішку. А чому ми... І сором. В чому сором? От тобі соромно за українку? Просто, дивись, я тобі задам запитання. Тобі соромно за те, що просто молода дівчина заспівала так, як вона це вважає? Мені соромно від ситуації, яка склалася там під час того інтерв'ю, як вона заспівала, ну, типу, і просто сам антураж цієї історії, uh-huh. плюс, який присиплений зверху присутністю там Гордона. Ну, і що? І що це все ніби ще додає якогось просто такого тотального негативу. Якого негативу? Ну, тобі-то що з цього? Від того, що я стаю жертвою того, що воно стає всюди. І що? Ну тобі, от особисто тобі мені неприємно це слухати. Не слухай. Воно повсюди. Не слухай. Ти почуєш її? Дивись, ти почуєш її? Я дуже радий, наприклад, що в тебе є машина, ти їдеш в машині, і ти спіслухаєш своє радіо. Так. Я їжджу громадським транспортом, і я їду, і розгортає TikTok, гарна українка я. Я йду на вулиці, люди спікалися. Ти від цього, дивись, особисто ти від цього, фізично постраждаєш? Морально постраждаю. Морально? Ну від цього твої смаки не зміняться. Ну, чекай, чому ми не можемо просто поважати там вибір іншого? Ну, чому ми, оце в нас, до речі, в українців є, ми намагаємося перелаштувати людей під себе. От нам це не подобається, значить, це не варіант. Тоді, значить, це не можна слухати, дивитися тощо. Живіть своїм життям. Ну, від того, що ти почув українка я, ти не почав її слухати вдома, правильно? Ну, почув. Від того, що ти побачив, наприклад, бомжа на вулиці, який тобі також неприємний, тому що від нього запах. Uh-huh. Ти не став бомжом, правильно? Ну, ти побачив, ти знаєш, що він є, і пішов собі далі. Я не знаю, де вони є. Ну, ти розумієш, так, про що я говорю? Відповідно, яка тобі різниця? Що ти, ну, якщо це загрожує твоєму фізичному життю, окей, це питання інше. Це кримінальний кодекс. Все інше, що не стосується кримінального кодексу, абсолютно пофігу, по барабану, хто що слухає. От оце нам ще потрібно зрозуміти. Це ж по факту, дивіться, це ж по факту і толерантність, так? Яку ми дуже сильно, ми вважаємо, що ми супер Європа, але ми не толерантні, наприклад, до людей ЛГБТ. Так? Ми говоримо на них пі***ці, пі***ки і так далі. Яка тобі різниця, наприклад, що там людина нетрадиційної орієнтації? От мені взагалі немає різниці. У мене дофіга знайомих, це неправильно, до речі, нетрадиційної орієнтації. Це некрасиво говорити так. Виявилось, я не знав про це. ЛГБТ спільноти, так? І що? Я від цього став геєм? Ні. Я розмовляю з сином про ЛГБТ. Він від цього став геєм? Ні. Це, він просто про це знає, що є таке. Все. Так само і з музикою. І чому ми маємо ржати, що якась людина випустила там ось таку пісню? Ну, це просто була така ситуація. Я розумію, що каже Богдан, типу, якось представлення України в якомусь такому дійсно, як це Шароварщина. Представлення. Ви думаєте, що оця пісня «Українка я», ну, вона стане популярною? Ну, вона стала популярною. Вона стане популярною за кордоном? А, за кордоном. Представлення, ти кажеш, представлення України. Просто ну, розумієш, навіть москалі, банально, бачите. А яка тобі різниця, що думають про те москалі? Що так. Просто в чому ще суть? Що люди, допустим, використовуючи ще от прям такий приклад, як ти гарна українка, я кажуть, ну бачиш, от в Україні от такий от, тому я слухаю там умовну там Ані Лорак. Ну, там, значить, ця людина тупа, якщо вона думає, що в Україні але, тільки таке от. Ну, я тебе просто, можливо, розчарую, але ну, через те, що ти трошки в іншій бульбашці знаходишся, можливо, в твоїй бульбашці є дуже багато свідомих людей. Але, на превеликий жаль, ну, більшість людей є несвідомі. Я знаю прекрасно про людей і про масові явища, і я прекрасно це розумію, тому що якщо б я цього не розумів, то я би робив би щось для себе. Я прекрасно розумію, які в нас люди, я прекрасно розумію, що, про що вони думають. Ну, не всі, але здебільшого, так, як живуть українці. І я не бачу проблеми в тому, що є якісь крінжові пісні. Тому що, давайте згадаємо Джері Хейл. «Охрана отмена». Всі! Що за пісня? Ну, але це... всі співали. Всі співали, а зараз Джері Хейл співає вже іншу музику. Uh-huh. І всі вже забули про цю крінжовість. Тому що, по-перше, хайп тримається не так довго.
По факту. Ми навіть не знаємо, як цю співачку звати, яка співала пісню «Українка я». Ми навіть її не знаємо. Це вже її проблема, тому що вона не використала цей хайп для того, щоб потім себе піарити більше. Ось, але потім вона буде випускати вже іншу музику. Ну чекайте, по факту, давайте розберемося. А Іво Бобл – це також крінж? Ну, пісні, як сам його Бобл чи пісні? Ні, от самі його пісні, тощо. Пісні, не крінж. Ні. Ну, а він по факту співає плюс-мінус таку ж саму естраду, там плюс-мінус шароварщину. Павло Зібров, крінж? Ні. Ну, якось так склали, що ні. Тому що, знаєте що, тому що у вас сприйняття, що Іво Бобл і Павло Зібров вже давно, і ви до них вже звикли. А, так? А ця дівчинка, вона заспівала оцю першу пісню, по факту свою, для вас. І ви вже такі думаєте, ой, ну це, коротше, що-то не то. Подивимося, що буде далі з нею. Вже дивіться, по факту цю пісню вже практично всі забули. Ну так, була десь колись, слухай, але все. А ти вважаєш, що музика Іво Бобла – це крінж для тебе? Для мене – ні. Дивіться, а я ще раз... тоді привів його в приклад? Я для вас, я у вас питаюся. А. Ну так само можна будь-кого привести в приклад? Можна. А, ну то... Степан Гіга, окей. Давай, я називаю тих артистів, які в TikTok викликають хайп. Розумієш? Яку би ти хотів, щоб музику слухали українці, наприклад, я трошки конкретизую. Хто з артистів, на твою думку, має недостатньо популярності? З тих, кого би хотілося слухати? Кола, якщо з нових. Кола, Як так. Перфенюк зараз новий артист. О, я навіть не чув. Так, він, причому, він співає «Провела екскурсію», у нього класна пісня. Зараз а, це він? Так, так. Угу. І це кльові артисти, причому і по факту вони, ну вони, це все поп-музика, так? Але вони займають от певні якісь такі от свої полички, свої ніші в музиці. Ну, напевно, ось так. Так, ну я зараз називаю поп-музику, так, тому так. Що поп-музика вона найпопулярніша по факту. Ну, тому так і я, ну, поп і слово популярне. Да. Так, так. Я часто питаю людей, які пов'язані з музикою, але ти, напевно, теж зміг би дати відповідь на це питання. Які би три пісні ти би зробив вітриною української музики? За всю історію. Вітриною? Так, да, от три пісні. Тарас Петрененко, «Україна», однозначно. Чомусь мені на думку прийшла «Океан Ельзи, квітка». Не знаю чому. Гарно? Так. І треба зараз подумати. Блін. Хороше запитання, до речі. Візьми собі десь. Я вже собі намотав на вус. Там ще пару таких буде, там про канапку і ще теж, що можна. Напевно. Блін. Ну, Івасюка дехто згадує. Каже «Червону руту», дехто каже там... «Червона рута» – так. Ну, якщо це вітрина, тоді все ж таки, якщо вибрати між Україною і «Червоною рутою», от для мене все ж таки Тарас Петрененко – Україна. Я взагалі вважаю, що Тарас Петрененко – Україна – це мав бути наш гімн. От чомусь, от мені настільки, він настільки оптимістичний, ця пісня, що прям дуже хотілося, щоб це був гімн. Це ж не це, не посягательство на державну герб. Там, чекайте, ти що розказував про толерантність, власну думку. Ні, але головне, щоб це не був кримінальний кодекс. Це не заклик до зміни. Ти не в футболці з буквою Z. Так, звичайно. Сталін на грудях. Так, і третя пісня. Третя пісня. Не знаю поки що, треба подумати. Друзі, напишіть в коментарях, от як ви вважаєте, це ж цікаво. Просто. Цікаво. Стосовно артистів, ти часто з ними спілкуєшся, іменно співаків. Які в них, якщо б це питання не дивно звучало, які в них зараз взагалі настрій? Їм все виходить, вони щасливі в плані, їм виходить все? Артисти, співаки і співачки нарешті оновилися. Їм було багатьом важко було, напевно, до вересня минулого року. Тоді, от, до вересня, я бачив, що ніхто взагалі не розумів, що робити. Всі були в депресивному стані. Ось. А зараз всі оновилися, і вже зараз почалася робота в шоу-бізнесі. Це почалась робота, і
почали, ви бачите, зараз прям масово почали випускати українські пісні. На тиждень в середньому я порахував, що десь 10 українських пісень випускається. І десь, напевно, 20% з них вони потрапляють в тренди. В Ютубі, наприклад, тому. Я, до речі, я якось довіряю більше Ютубу, і дивлюся більше, що на що роблять кавери там в TikTok, наприклад. Ще дуже класно, як я, наприклад, прислуховую, що зараз цікаво людям, це по топу Шазаму. Що любить Шазам? Так, Шазам також. Це дуже цікаво, круто. Тому що і деколи для себе якісь нові пісні знаходиш, тому що і дуже класно буває, що непопулярний артист, а, наприклад, навіть проблема TikTok в чому, що, наприклад, ти взяв справді його звук, потім ти якось окремо записав. Воно написано оригінальне відео. Оригінальний звук. Не його звук. І ти потім окремо... Мені знаєте, що сподобалось? Дуже класна співачка. Значить, вони заспівали пісню «God damn it». А я навіть не знаю, як звати цю співачку. І оце, до речі, проблема вже оцієї співачки. Тому що по маркетингу вони не допрацювали. Їм треба все ж таки давати впізнаваність свого імені. Тому що, щоб це не перетворилося, як, пам'ятаєте, була співачка Юля Рай, яка співала «Двічі в одну річку не війдеш». Я особисто знаю Юлю. Ніхто не знав, хто співає, але всі знали цю пісню. Так. І це було погано. Тому що потім, по-перше, це не монетизується, потім і ім'я не монетизується, і ти не можеш заробляти. Та відповідно... Ця пісня настільки популярна, що я переконаний, що зараз глядачі, які подивилися, ти сказав цю фразу, у них в голові співають. Зразу... Двічі в одну річку не війдеш, не благай мене. Що би ти не зробив, ти чуєш двічі в одну річку, все, тебе зразу. Так. Ну, але бачите, ніхто сильно не пам'ятає, що це Юля Рай. Раніше вона взагалі була Юля Бодай, а потім стала Юля Рай. І це їй зіграло не на руку. Однозначно. Вона в Україні взагалі? Ні, вона в Австралії. Ага, в Австралії. Вона переїхала потім вже в Австралію, вийшла заміж і займалася написанням пісень, але вона ж потім Юлі Думанській перепродали цю пісню «Двічі в одну річку не війдеш». Угу. А от наше цікаве таке запитання, якби от вдалося тобі взяти в когось одного інтерв'ю з українських артистів чи відомих людей в Україні, які вже на даний момент мертві. Мертві? Так. Угу. То хто б це був? Я не знаю, чи це буде банально звучати, але це В'ячеслав Чорновіл. Мені прям цікаво було б з ним поспілкуватися. Знаєте, мені більше, напевно, цікаво, завжди цікавий процес іде після інтерв'ю. Або під час того, як там стопають, для того, щоб змінити акумулятори на камерах. Тому що ти в цей час... починаєш обговорювати з людиною якісь моменти, які ти не можеш в інтерв'ю обговорити. І ти таким чином бачиш, яка людина в житті. Тобто ти, я не можу зараз там приклад привести, але ти більше для себе відкриваєш людину і розумієш, чи вона відверта з тобою на інтерв'ю, так? Чи вона там думає так само, як і говорить на цьому інтерв'ю. І багато-багато такого. І мені просто було б цікаво поспілкуватися з В'ячеславом Чорновим. Це правда, деколи навіть буває, поведінка міняється. Так, банально. Знаєш, це типу сидять, потім раз виключився мікрофон і такий. І починає взагалі про щось ліво. Навіть голос міняється в людині. Так. У нас бувало таке, що на культурній броні приходили гості і трошки по-інакшому себе вели поза тим. Так. Цікавий момент. Може, це така маска на людях. Це ж... дивись, по-перше, все одно всі публічні люди, вони плюс-мінус, напевно, грають. Так, я до вас їхав. Я себе сьогодні дуже погано почуваю, якось фізично. Вчора у нас були дуже важкі зйомки, ми цілий день там ходили з Монатіком, знімали. І я сьогодні, по-перше, я проспав, я мав встати в 8 ранку, я встав в 10:30. Я відчуваю, в мене запухле обличчя. Ти ще тепловий удар дістав. Так, мене почервоніла лисина через те, що ми вчора, на вулиці дофіга часу були. І я себе не дуже почуваю, але я розумію, що я буду зараз сидіти. Жалітися, або буду такі сидіти, знаєш, як какашка, це глядачам не цікаво. Ми все одно працюємо, всі публічні люди працюють для людей. І це важливо розуміти, так? І я взагалі кажу, що якщо ти йдеш на інтерв'ю, ти маєш дати щось людям.
Тому що багато хто думає, що о, якщо мене запросили на інтерв'ю, а я зараз прийду, буду почувати верніше вести себе як говно, знаєш? Ну так ти себе покажеш говном, та й все. І нічого цікавого глядачі від цього не отримують. От, це робота. Це робота. Ти багатьох людей взяв інтерв'ю. Як часто в своєму житті звичайному ти цитуєш людей, в яких ти інтерв'ю брав? Тобто, знаєш, всік інформація всякої змішується в голову. А я, ти знаєш, я збираю вершки з кожного спілкування. Ага. І навіть в своє життя достатньо багато цікавих речей собі беру. Там навіть там, з вихованням сина. Я дивлюся. Можливо, там... дивись, от, наприклад, я спілкувався нещодавно з Бідняковим Андрієм, і він, в нього дружина з дітьми за кордоном, і він щовечора і щоранку з ними на відеозв'язку. І от, до речі, Діма Манатік також так робить. І я зрозумів, що у мене син зі мною. Але от для мене, знаєш, такі, типа, треба ще більше спілкуватися з малим. Це круто. Потім, наприклад, якщо так взяти, з ким, що в мене таке було? Я якось так, знаєш, в мене є такий якийсь такий збірний образ всього, що я, про що я спілкуюся. І потім я десь беру це до життя. Блін, не пам'ятаю. Ну, от, от я було, розумію, було, про було точно. Це. А син пишається тобою, як ти це помічаєш? Ну, я скажу так, що я для сина точно друг, і це найголовніше. І, напевно, один з найкращих друзів. І це теж найголовніше. Чи не мішає оцей образ друга так. В авторитеті батька? А друг – це ж і є авторитет. По факту. Якщо ми дружимо з людиною, вона для нас і є авторитетом. А що значить авторитет батька? Не матюкайся при мені? Ні, ну, так, типа, він може матюкнутися при мені, нічого страшного. Я, наприклад, типу, я свого батька теж вважаю другом, ми відкрито говоримо на всі теми, але якось на підсвідомому рівні, тобто це не внушалося, чи так. Ще там батько мене ніколи ще не бив, але якось це, ну, батько, все, тобто субординація, я не можу на нього підвищити голос. Угу. Так, от, фактично, як субординація, угу. Якось так. Тобто, ну, ти поважає, дивись, я це повага. Маму не кричу, якщо так. Це повага, по так. Факту. Ну, дивися, в мене малий може на мене підняти голос, але тому що він імпульсивний просто хлопчина. Але тут, напевно, робота моя, що сказати, дивися, я з тобою спілкуюся спокійно, мені неприємно, що ти там можеш на мене підвищити голос. Ось таким чином, ну, напевно, так, я авторитет для нього в багатьох питаннях. Ну, нема такого, що, знаєш, там, типу, він на мене молиться і каже, що це, типу, але я бачу, що йому зі мною цікаво, і він завжди, оце також є, коли, знаєш, от там пацани в компаніях, вони там починають прикалитись про батьків, щось, ну, просто чисто якісь загони. Да-да. Ось. Він... А що, тебе теж батько цілує? Ні-ні, до речі, цього ні, але це абсолютно я не вважаю, просто, що це погано. Знає, коли ми ще були малі, типу, якщо тебе публічно там... Тємно там, тату там чи діду, то все. Вся капець, так? Ні-ні, в них такого немає. Ну, у них просто якісь приколи, знаєш, про батьків. Так, і він завжди захищає. Він каже, до речі, що він каже нещодавно, слухай, тат каже, я тебе назвав один... Ні, да, я тебе назвав один раз батію. Каже, мені так було це неприємно. Для мене, типу, слово батя, це не дуже приємне слово. Ти все одно для мене тато. Я такий, ну, круто. А ти як сприймаєш батя? Ну, для мене батя це трошки от якраз такий, типу, батя. Ага. Ось. Ну і він, напевно, теж. Мені приємно це. А от, ну, як би не було, твій син, він в оточенні публічних, відомих людей. Угу. Там навіть от момент, коли я трохи з тобою вперше вживу познайомився, це був цей від руху благодійний турнір. Так. І він також грав, замість тебе так, виходив, грав в футбол з відомими людьми. Так. То, чи... В яку сторону це на нього впливає, на твою думку, в кращу? Чи... Ти знаєш, на нього це впливає так, що він не сприймає цих людей відомими і зірками. От навіть історія, от вони, наприклад, блін, я так часто сьогодні про Діву Манатіка говорю, такі відчуття, що він мені проплатив за це. Таке враження, ніби ти недавно з ним балакав. Так, так, робив з ним інтерв'ю. От, наприклад, на нього підписані в Інстаграм там Андрій П'ятов, Манатік, Дзідзо. Я кажу... Поїхали на концерт у Манатіку. Він каже, так я ж був вже, що мені, ну, мені вже не цікаво. Там, да? Але він з повагою ставиться до цих людей. Але для них вони не є вже такими там суперзірками, бо він з ними часто пересікається. Ну, типа, коли він тебе вдома в туалеті був, то коли не змив. Знаєш, типа Жека Кошевий був у нас в гостях. І каже, а де малий? А малий сидить на другому поверсі. Я кажу, іди спустись до Жені.
А, так, зараз. Так. Ну, тобто, знаєш, сприйняття вже це... Для нього сприйняття зірок – це як звичайні люди. Нічого більше. Ну, тому що він, в принципі, він, напевно, до кінця і не розуміє, хоча ні, розуміє вже мою якусь певну медійність. Тому що... Ну, зі мною багато там фоткаються, підходять люди, і він до цього вже звик. І, наприклад, а, це йому коли на футболі хтось там говорив з пацанів, ой, в тебе там, типу, тата там підписники, та він каже, ну так, а для нього це очевидні речі, ну, якби, що такого. Було таке, що малий радив когось взяти? В інтерв'ю? Ні, він не лізе в мою роботу. Наприклад, любить ігри чоловік, ну, малий любить ігри. Ігри, так, він стендофік валить, знаєш, це, ну, типу, а так, ні, він, ти знаєш, я, скажімо так, я завдяки йому взяв один раз інтерв'ю у блогерів Magic Five. От. Тому що це були суперпопулярні блогери для молодого покоління. І мені прям було цікаво з ними поспілкуватися, які вони в житті і що вони, ну, як вони мислять. Це мені було цікаво. І виявилося, що чуваки прекрасно розуміли і розуміють, що вони роблять, на яку аудиторію вони працюють і як це використовувати. Це офігенно. Тоді вони вже малий з другого поверху спустився. Да? Малий тоді зі мною поїхав на зйомку і дуже уважно слухав все. Знаєш? От був такий період... І шоу таке на СТБ воно виходило, називається «Холостяк». Так. І там якраз я до того це шоу завжди проходило повз мене, так. Але з появою в моєму житті дівчини, як і в більшості хлопців, так. «Холостяк» плавно приходить в твоє життя. Ось. І останній сезон, який вийшов, був, там був твій кум, виходить, Алекс Тупольський. Так. І у мене було дуже сильне здивування, коли я побачив тебе там. Mm-hmm. І я відчув от якраз той крінж оцього походу в гості. Так. Знаєш, типу, чому? Тому що, я поясню, чому? Тому що для мене чомусь похід в гості, наприклад, там, допустимо, ти прийшов, допустимо, до мене, ми з тобою там сидимо на кухні, це типу про душевність. Про так, так. Той. І я просто розумію, що зараз типу, ваша душевність є на фоні, типу, що там, двох-трьох мужиків, які то все знімають. І, там було більше. Ну, там більше, умовно кажу, що. Так. І воно якось так все виглядає, знаєш. Ненатурально. Ненатурально. І виходить, в чому суть, що він провів знайомитися дівчину, яка фактично є одна з 20-х, до свого найкращого друга. Так. І якось воно все... І до похресника, тому до що похресника. Він хресним осином, так. Як, ну... Як це все сприймати адекватно? От, наприклад, як до тебе. Ну, типу, я розумію, що ти ж хоча б людина медійна, ти просто так. Розумів, що це все шоу, але от в інших випадках. Ну, дивись, по-перше, я людина медійна, я розумію, що це все шоу, і через це я можу відокремити оцей стіл від оцих камер. Так, так. Тобто я не звертаю увагу на камери. Мені пофігу, скільки там людей. От у вас, наприклад, зараз тут двоє людей сидить, так? Там було 25 людей поза камерами. Тебе в хату, з якою містили? Це не моя хата, це ж була дивіться. Павільйон. А, це все постанова. Ні, стоп, дивіться, пояснюю. По-перше, там була історія, що ми прийшли до нього в гості. Ага. Так, і він, це було якби його будинок. Ми розуміємо, що знімається шоу, правильно? Ну, якщо він не живе в Україні, в нього немає свого будинку, відповідно, він має якби його зняти. Ну, вони зняли цілий будинок і там знімали там, це побачення і багато там іншого. Ось. Тому з приводу душевності я тобі скажу так, що я вже сказав, що я не звертаю увагу на операторів. От дивись, навіть зараз от прийшов третій чувак зараз за камерою. Можна було б на нього відволікатися. Я тільки почув, що якийсь є шор. Там, протяг. А? Протяг. Так. Так, протяг якийсь був. Але я все одно продовжую з вами спілкуватися. І оце дуже важливо. І там так само. Ми спілкувалися. Я спілкувався з цією дівчиною Лізою. Мені справді було цікаво, тому що я знав, що Алекс, йому це потрібно, тому що він справді шукав кохання. Він справді шукав ту дівчину, яка з ним зможе бути після шоу. Ось. І ми відверто спілкувалися. Не було такого, знаєш, що, типу, ай, мені треба сказати ось це їй. А вона мені відповість ось це. Ні, спілкування, звичайне. У нас не було такого, що підійшли редактори і сказали, задайте оці ці питання. Ні, такого немає. Ну, і в принципі, шоу так зараз не робляться. Є якась там певна концепція,
вони можуть потім на монтажі щось там трошечки зробити. І ми не говоримо тільки про «Холосяк», ми говоримо загалом. Але от, наприклад, там шоу «Хто зверху», так? От я нещодавно там був на зйомці. Ну, дивись, нас четверо стоїть, там четверо дівчат стоїть, купа глядачів, і там дофігіща персоналу. То я не думаю про персонал. Вони роблять свою роботу, а я в цей час роблю те, що від мене вимагає це шоу. Все. Дуже багато хейту на Алекса знайшло після шоу «Холостяк». Якщо щось, ми не спілкуємося з ним. Ти цього не знав. Ні, я цього так, не знав. Я про це говорив кілька разів. Ми з ним перестали спілкуватися. Наша дружба закінчилася, на жаль, багаторічна. Все, у нас дуже сильні розбіжності по сприйняттю життя, скажімо так. Я таке бачив недавно. Ну то з ним, то виріжу, то все. Ні, давай, ні, нормально, питайся. Нагадало Спартака Яновича. Тримаєш на увазі, що... Чи попаяло його від того, що... Попаяло це що значить? Поміняло його, я не знаю, нагрузило його. То що, ну, бо дуже багато створювалося такого, якби... Штучного, фейкового, такої... Успішного успіху. Дивіться. І це все потім здулося після... Я скажу так. Алекс Топольський, він справді жив і живе, верніше, зараз не живе, але жив у США. Так? Він справді отримав громадянство США. У нього справді був бізнес у США, який пов'язаний з нерухомістю. Так, це була оренда нерухомості і багато-багато іншого. Цей бізнес трошки пошатнувся, коли почався ковід, тому що ясно, що нерухомість тоді нікому не потрібна була, і тим більше оренда. Потім він переїхав на Балі і також там займався бізнесом. Зараз він переїхав, наскільки я знаю, в Таїланд чи кудись, ну, тобто він зараз подорожує. У нього справді є бізнес. Це не те, що там придумали, взяли хлопчину з науковою, так, і сказали, що він супербізнесмен. Ні, так, він, до речі, на науковій. Ти не Ігор, ти Алекс. Він в 45-й школі на науковій вчився, так, це факт. Але, ну, так, в нього це все є. Єдине, що, дивіться, все одно канал СТБ, він показав «Холостяка» так, як він це хотів. Як канал хотів, так? Тому що у них є якась певна концепція цього шоу, і вони показують кожного холостяка як принца на білому коні. Він ідеальний, ми всі не ідеальні, однозначно, і Алекс в тому числі. І відповідно, чому відчувався оцей крінжовість і пластмаса? Тому що оце співвідношення образу, який побудували, і справжності, і щирості, воно трошечки було от не на рівні. Я ще думаю, що своє ще також зіграла накладна озвучка українською. Тобто люди, може. То, що коли ти бачиш, як все-таки, коли дивишся щось в оригіналі, ти сприймаєш це по-іншому. Слухай, але з іншої сторони, ти ж дивишся, наприклад, там якісь дубльовані фільми, там, і все, і нормально тобі. Ну, мабуть, послухай. Он серіал «Друзі», всі дубльовані, і ми ржалися з цього. Вже просто сприйняття, тому що для тебе вже дивитися серіали дубляжі, це окей. Я думаю так, якщо б там він не робив певні кроки в тому плані, що, ну, от, як ми кажемо, сьогодні багато разів слово «крінж» звучало, так? Такі крінжові кроки, які, очевидно, виглядають як щось придумане, так? То, напевно, все було би добре. Або якщо б він би себе там повів інакше, там, після шоу, він би там більше себе проявляв. Це його справа. Ну, мене це абсолютно вже зараз не цікавить, не стосується. Я в нього заблокований в Інстаграмі, і мені якось побарвало. Тебе не любить він і Яма. Щось не він, Яма, Надя Мейхер, є ще одна народна артистка, блогерка. Хто ще? Тут з них можна зібрати месників. Так. У нас час нам натякає на два завершальні запитання. Давай. Перше від Вахнича, дуже простеньке, гарне. Просто легке на фантазію і на ностальгію. Давай. Скажи, будь ласка, Слава, яка твоя улюблена канапка? Я тобі скажу, це, значить, батон, там масло. Отак порізано чи так порізано? Ні, отак. Отак, так. Масло, шпрот і лимончик. Це моя найулюбленіша канапка. Я просто. От зараз я сказав і аж збудився. Добре, що я за столом. Треба сказати, що купили би шпроті. Блін.
Жарко, зараз шпорт. Ой-ой-ой-ой-ой. Потім ще в лікарню брали, попав би, якби нас шпорти тут подержали. Але так. Будемо знати. А твоя яка? От подивишся зі мною відео і будеш знати. Та хуй. Запроси його на інтерв'ю. Коротше, питання завершальне. Давай. За що любиш Україну, розкажи. За все. І не можна любити за щось одне. Угу. Це як і людину. Ти не можеш любити її за ніс, за бровки, ну, а ротик не так собі, знаєш, або щочки. Я люблю за все. Я люблю... По-перше, у нас класна разностороння, як це правильно? Різнобічна. Дякую, да. У нас класна різностороння країна. І за це її також люблю. Вона класна, от просто класна. І це моя батьківщина, і я коли завжди говорю про Україну, у мене мурахи. І знаєте, я, до речі, коли говорю про Україну, дивись, у мене аж сльози виступають. Педан теж плакав. Я скажу так, що я коли говорю про Україну, у мене в голові в цей час місця, де я був і що я особисто бачив. Це Терикони Донецька, це Чорнозем Черкас, це красива, неймовірна церква в Чернігові, це маяк в Одесі, це лілія в Миколаєві. Бювет в Трускавці. Ти знаєш, до речі, там я не був. Вот. Ну, я був в Трускавці, але не був в Бюветі. Це вулиця Золота, 26, це будинок, де я виріс у Львові. Але буде інверті, тоді, коли ти був ріс, і в нульових також, це була не найкраща вулиця. До речі, класна була. Ну, в плані там, що... Мінтовська вулиця. Там трошки було Золота? Бандитизму трошки. За не золоті? Так. Да. Я скажу, що ми дуже часто їздили... Левандівка, це оце був бандитський район тоді. Ну, просто ми на Левандівку рідше їздимо, але кажу, що на Золотусік я їздив, оце от де побили. Дають виклик, побили. Слухай, я серйозно? Блін, а я не знаю, я пам'ятаю, просто у нас, коротше, історія на Золотій, в нас стояли пацани там, прямо от з трамваю виходиш на Шевченко, іде, значить, в сторону Золотої, там пацани завжди стояли. І я знав, що мене не будуть рухати, тому що, ну, по-перше, мене мама працювала в управлінні внутрішніх справ, це перше, ага. А по-друге, ну, це, типу, я свій. І я чув історії, що вони стояли, типу, пасли, якщо хтось не свій заходить, то могли там і щось з ним зробити. Зі мною ніколи нічого не було на Золотій. Ми гуляли по військовій частині, там закинутій одразу біля дому. Ніколи в житті. Я зараз туди приїжджаю, я прям кайфую. Я один раз, пацани, вулички. Я один раз просидів біля свого під'їзду, там ясно, що інші люди живуть, просидів півтори години. Просто, просто втикав так, і це так класно було. Прикольно. Як в фільмі. Да, yeah. Прикольно. Дякую, Слав, тобі. Дякую. Підписуйтесь. Друзі, дякую, що ви подивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Це дуже важливо, як-не-як. А в коментарях напишіть, який, на вашу думку, артист зараз в нашому українському суспільстві мало по якихось причинах ще оцінений. Напишіть, можливо, ми разом з вами познайомимося з новими українськими артистами. Вам дякую, до зустрічі.